Іван Цимбалюк відвідує лазню ще з 1975 року. Каже, для нього це не просто відпочинок та чистота, а й здоров'я. Тож, як тільки у 2014 році двері лазні зачинились, разом з такими ж фанатами пару почав оббивати чиновницькі пороги, аби пришвидшити ремонт у закладі. Однак замість результатів – лише обіцянки. Ми пішли під міську раду, вийшли посадовці, пообіцяли, що буквально десь два місяці і пані буде працювати. Ходили ми після цього ходили до Віннікова, потім до інших заступників, я вже зараз знаю. Потім до Давиденка обіцяли. Давиденко, а Вінніков обіцяв десь в квітні, Давиденко обіцяв в травні. Та, як то кажуть, обіцяного три роки чекають. Єдине, що вдалося зробити за рік ремонту у комунальній влазні – замінити котли. Підібрані три котли по потужності, які необхідні тут, три парові котли твердопаливні. Ці котли можуть працювати як на кам'яному вугіллі, так і працювати можуть на дровах. Крім того, в котельні ще встановлено два котли для опалення самої газові котли, для опалення самого приміщення, газові два котли для опалення приміщення лазні. Тому що раніше опалення здійснювалось пар. Це категорично забороняється. Та на цьому все і закінчилося, лазня і досі не працює. Хоч на Новий рік пустити баню, і січень хай, бо коли холодно, а там вже літо, хай вже ремонтують. Зустріч влади і тих, хто любить попаритися, відбулася у напіврозваленій лазні. Виявляється, після року ремонту вона напівзруйнована. Баня в аварійному стані, це точно. Вона в запущеному стані. Ми не знали, признаємось чесно. В жуткому состоянні ці балки перекриті, вони поржавіли, ця ржесть. Там навіть нема швелера, двутавра нема, нічого там нема. Тільки така тоненька жесть, і вона вже покрита тою ржавчиною, що вже можна її ноль. Тож дійшли спільної думки, потрібно терміново проводити реконструкцію, а можливо і будувати нову. Відремонтувати капітально можна все. Питання, скільки це грошей стає і в який період часу це можна зробити. Якщо було 5 років назад і сьогодні воно не змінилося, ну якби тоді умовно піднімалось питання про те, що треба робити, не фарбувати стіни, а робити підсилення конструкції. А за 5 років воно руйнується. А за 5 років воно зруйнувалося ще більше в період експлуатації. Тому це треба спочатку зробити. Ну, десь місяць-два піде тільки на розробку проєктно-технічної документації. А доки майстри займатимуться лазнею, влада буде шукати тих, хто довів будівлю до такого стану. Адже майже 6 років, а саме стільки лазня мала статус аварійного закладу, на її ремонт систематично виділялися кошти. Однак куди їх вкладали – невідомо. У нас є питання до виконуючого обов'язків міського голови, при якому виділялися кошти. У нас є питання до міського голови попереднього Мельника. У нас є питання до заступника, який керував цей об'єкт, це Давиденко Григорій Михайлович. А любителям попаритись нині пропонують відвідувати ще одну комунальну лазню, що на вулиці Купріна.